закінчив 5-6 курс, то мої роботи, навіть студентські, вже виставляли як зразок. Ну, тобто для інших студентів, що от як гарно він. І тому я і потім взяв тему паркової скульптури «Оголена фігура». Мені було вже не страшно, бо я вже знав, як то робиться. Я вирішив ставити в парку, але не на сухому місці, десь на травищі біля дерева, тому що боявся, щоб на ній, може, щоб ніхто нічого не написав. Бо бувають такі, знаєте, хуліганські такі діти, що щось би напишуть, там Валя плюс Паша, чи ще щось. Мені це дуже не сподобалось. І я вирішив на воді поставити, прямо на озері. І коли я прийшов до директорки парку Стрийського, в мене є проєкт «Лілеї», я назвав «Лілеї», ну, по Шевченку. Знаєте, ту поему читали, що з квіточки виросла жінка, ну, красива якась дівчина чи жінка. І я взяв це за основу і думаю, а чому би мені не зробити лілею прямо на воді? І прийшов до тої, значить, директорки і кажу: дивіться, от в мене є проєкт. Вона каже: ні-ні. Я ніхто не буде спускати воду, як ви це поставите, там лебеді плавають, зараз є сезон, травень, і я не можу це вам нічим помогти. У мене одні жінки працюють. Ну, я думаю, що таке. Я пішов в міськраду, і там такий головний художник був Ярослав Новаківський. Через нього проходило все, що ти хочеш у Львові ставити, через нього тільки мусив він завізувати. Він побачив фотографію і каже: слухай, я 10 років нічого кращого не бачив, я буду тобі допомагати. Дав мені з міськради такого будівельника, який мав своїх людей, і ми прямо на воді забивали такі кілки, робили такий настіл, і прямо на катках ту скульптуру, що я зробив, поставили посередині озера. І тут лебеді навколо плавають. І я там щось почав поправляти, скочив у воду, а лебеді підпливають і мене за сорочку, і незадоволені, що тут конкуренція для них, що ще красива жінка, а на них всі дивилися, а тепер будуть дивитися і на неї. Ну і так лебеді, але потім якось погодилися. Ну і я, знаєте, цікаво, що я боявся, щоб тут там стіл є, щоб хтось прийшов на той поміст і не трутив у воду ту скульптуру, якісь хулігани. І я вирішив ночувати цілу ніч прямо біля неї. Але виліз на вербу плакучу якраз над нею і думаю, буду тут сторожити, пильнувати. Але коли почав дрімати, думаю, ага, я впав у воду, і мені вже не треба того диплому і не треба скульптури. От. І я зліз з тої верби і почав собі ходити по парку. Сон на сон хоче бути, а я то тут сяду, то там, і так пересидів цілу ніч. Рано стою, вона так освітлена сонцем, така кругленька, думаю, слава Богу, що ніхто не трутив. І прийшла комісія за якийсь час, і оцінили це як найкраща скульптура, перша скульптура паркова у Львові, що якби я почав, зробив початок. Пан Павло Гудімов, він, може, через те, що знав мою творчість, каже: давай будемо робити виставку еротики у Києві, еротичну таку назву. І я мав вже трохи робіт, а потім почав, власне, займатися більше тою темою. І, як бачите, в мене багато є рисунків на ту тему, можу показати, якщо зараз вас цікавить. А також скульптури. І одна з них от стоїть, це скульптура, якби навіть пропозиція для фонтану. Можна в парку поставити її приблизно на 2 метри висоти, і з того, з такого ковша спливає вода і по тілі жіночому, і воно так якби вібрує, показує, ну, різні полиски тих жіночого тіла, і так би оспівує ту красу. Я вирішив
наскільки в мене вистачає таланту, оспівати жіночу красу, тому що це, мені здається, вже такий якби ідеал для скульптора – виліпити красиву оголену жінку. В Києві намічається виставка еротики. Можливо, то одна із таких нових і перших задумів пана Павла Гудімова, який має свою галерею, і називається вона «Я галерея». Він робив мені виставку тут, у Львові, і тепер пропонує робити виставку у Києві, але еротичних моїх робіт. Я маю ряд рисунків по еротиці і ряд скульптур. І от одна із них скульптур представляє, власне, ну, я назвав любов, тобто такий клубочок жінки і чоловіка, які займаються любов'ю, а чому би ні? Оце я задумав і рисунки на ту виставку, і одні з них називаються така любов між чоловіком і жінками. Але тут скільки жінок тут? Тут три жінки. Ну, там от десь мужчина вроді хотів заглядати до щось. Але чуєте, то я назвав груповий секс. Буває так, а що зробиш? Я тим не займаюся, але є такі, що займаються. Okay. А отут дивіться, так. Тут так має бути. Uh-huh. Тут так би жінка проявляє перевагу, вона обнімає його, от, і така. Падає, там щось стоїть на ту два. Що? Помальоване щось стоїть. То записують все, перестань, вийде звідси. Це викрадення Європи, одна із варіантів. Я зробив десь 20 варіантів, а це одна із тих варіантів. То я назвав вже по-своєму викрадення веселки. То я вже придумав такий міф, що чоловік викрадає таку витончену дівчину, жінку, яка, як можна назвати, викрадення веселки. О, тут ще один варіант про викрадення Європи. От. Я ліплю. Як воно? Добре освітлено хіба? Нормально. Ага. І пальцями треба добре стискати, ті форми виявляти форми. Ось. Це багатство жіночої природи, багатство форм, багатство таких динамічних форм, знаєте? І вони створюють тоді цілий ансамбль такий жіночий, знаєте, що вони радіють, що вони обливаються тою водою, а вода – це життя. Знаєте, вода – це джерело, вона їм дає життя. І тому вони такі, як би сказати, міцні виросли і радіють то, що є вода, що Бог сотворив, і воду, і сонце, і повітря, і все. І вони в цьому живуть, і ми в цьому теж живемо. І теж радіємо, що ми живі. Я бачив багато природних витворів з каменя, що сама природа створила, знаєте? І я подумав, а чому би не назбирати таких зразків і поставити в себе вдома, щоб надихатися отими витворами природи і самому теж починати щось творити так. Ну, не копіювати природу, а надихатися і творити зовсім якісь нові роботи свої. От. А воно би мені, мало того, камінь цей вже має свою форму і якісь витвори. І мало того, він дає
Камінь дає енергетику. Ти коли біля нього стоїш, ти відчуваєш якусь вібрацію, знаєте, і воно тебе підсилює. Починаєш так, якби в голові творити щось, якусь думку, а потім її починаєш реалізувати вже в глині чи в камені. Сама природа створила ніби то риби, бачите, ніби образ риби. От, а то ніби слон такий. От. А то так, якби рослинність закам'яніла тут. А це от ніби так, на рака подібний, а це цілий якби крокодил, якийсь. О. А я і з дерева збираю такі також образи, знаєте, шукаю. Так що в мене є велике зацікавлення і до корінів, і до кам'яних витворів. Ось вони перед вами. Це я знайшов такий дивний камінь, це, можливо, є застигла магма вулканічна, бо тут є дуже багато украплень різної породи, знаєте. Це така текуча була магма, ну, але вона застигла, і тут навіть потім вода вирила такий ріштичок, і вона собі плила. І я просив хлопців, щоб мені помогли повантажити той камінь на машину і привіз сюди. А це ніби скам'яніла хвиля, отак вибухнула і застигла. Знаєте, застигла в камені хвиля морська. Ми з дружиною створили цілий ансамбль. Вона в мене є, так, як би сказати, має почуття дизайну. І ми познаходили каміння. Оці верхні каміння, то ми у Львові. Тут є таке закинуте озеро, і ми там їх знайшли, поставили. І такий маленький Стоунхендж такий сотворили. То, що в Англії там по 20 тонн, в нас набагато менше, але нагадує до деякої міри той Стоунхендж. Навіть невеличкі. А які вони багаті, дивіться, і формою, і кольором, і вони можна теж, цілі скульптури, можна сказати. А отут, дивіться, це теж якийсь образ, і дуже цікаво можна скомбінувати з них щось. А тут, дивіться, ніби сонечко там проглядається крізь хмари. Розумієте, я на кар'єрі той камінь побачив, кажу, можна його взяти? Вони кажуть, беріть, бо нам потрібний цілий. Такий один колір, а тут багато нам не потрібно. Ну і я завдяки цьому придбав собі той камінь. Ось одна з моїх перших робіт називається «Київські князі». Княгиня Ольга, Ігор, Святослав і Олег, віщий Олег. Знаєте, під одною шапкою так би створили Київську державу, оці князі. І тому ми тут зараз є, ми маємо свою державу. А хто започаткував? Наші князі. Так, тому я їх зробив під одною шапкою, якби. А пішов від тих, ото знаєте, збручанський ідол, як викопали його. І там він не теж чотириликий, навколо лики в нього є. І я би взяв то за основу. Так що поклик віків, значить, один вік відкликнувся аж дотепер. І так стала сучасна скульптура, так.